Доброго ранку! Сьогодні в нашій рубриці ми познайомимося з такою рослиною, як самшит, або інакше, яку називають буксус. Ми навчимося за нею доглядати, формувати різні фігури та захищати від шкідників. В ландшафтному дизайні використовують такий вид, як вічнозелений. Він має перевагу тому, що в нього дуже густа крона, з якої можна формувати зелені огорожі та різні фігури. А зараз за допомогою садових ножиць ми з вами спробуємо формувати кус самшиту. Ми вже почали формувати фігуру, це у нас піраміда. Ми будемо частково знімати молоді пагони для того, щоб вивести чагарник у фігуру. Якщо ви починаєте тільки формувати свою фігуру з маленького куста, вам потрібно використовувати каркас для того, щоб всі сторони були рівні. Так як у нас вже сформоване практично, ми тільки робимо густоту. В наших регіонах, незалежно від віку, самшити починають стригтися у квітні місяці. В більш холодних регіонах вони стрижуться в кінці травня, вже після цвітіння. Найпоширенішими шкідниками самшити на нашій території є муха Monoropalpus. Самшит захистити від мухи ми не можемо, але ми можемо його вилікувати самим звичайним способом. Потрібно якомога більше обрізати пошкоджені гілочки. Самшит стрижки не боїться, тому не бійтеся його стригти, а потім обробити його потрібно фунгіцидом. Я думаю, вам було цікаво дізнатися про таку рослину, як самшит. А ми з вами зустрінемося наступної неділі.